Правила поведінки в природі. Привіт! Нас звати Оленка та Данилко. Ми завітали до лісу. Ой, друзі, а хто це? І я їжачок, лісовий мешканець. На жаль, люди шкодять лісу. Це тому, що деякі діти, а може і дорослі, не знають правила поводження в лісі. І я залюбки розповім про ці правила. Не можна залишати після себе сміття з пластмаси, пластику, консервні банки, шкляні банки. Все це дуже забруднює ліс. Не можна ламати гілки дерев та кущів. Не можна зривати рослин, бо якщо зірвати квітку, вона швидко загине. Не можна розводити багаття поруч з лісом, бо вогонь випалює траву. Може статися пожежа, якщо вогонь перекинеться на дерева. Не можна ловити метеликів. Це найкрасивіші комахи. Вони запилюють рослини. Не можна руйнувати мурашник. Мурахи розпушують ґрунт. Не можна ловити тварин і забирати їх додому. Дикі тварини у неволі швидко гинуть. Не можна чіпати пташині гнізда, бо птахи-батьки можуть залишити ці гнізда назавжди. Ліс є домом для багатьох тварин. Це завдяки лісам ми можемо легко дихати, бо дерева виробляють свіже повітря. Тому, завітавши в ліс, люди повинні знати правила. Дякуємо тобі, їжачку, що ти розповів нам, як поводити себе в лісі. А ви, малята, намалюйте, будь ласка, нам знаки заборони, яких ви завжди дотримуєтеся в лісі або коли відпочиваєте на природі. До побачення!